У нас відбулися вибори в Миколаєві в українські установчі збори. От. Ви російські, теж були у російські і українські. Чому я так підкреслюю? Тому що російські установчі збори, вони зібралися, знаєте, Ленін їх приказав розогнати. Українські, так, українські установчі збори так і не зібралися, хоча Центральна Рада ці вибори затвердила. Але, на жаль, через недогляд, так, через ту ситуацію, яка була, на них більшість здобули більшовики. Далі ми говорили з вами про радянський період, так, і наскільки це було демократично в радянському періоді. На жаль, ці 20-ті роки, коли обмеження, вже сказано було в сюжеті, було обмеження виборчих прав людей. Тих, які за царських часів або за періоду Української революції, от, тому що вони могли бути петлюрівцями, гетьманцями і так далі. Да? І монархічних партій, кадетській партії, весерівській партії бути. Або вони могли служити в якихось державних установах за царського періоду, або в царській армії, або там у Денікіна служити. Всіх їх обмежували у виборчих правах. Люди, ось є заяви громадян, наших миколаївців, які писали, що прошу, настоящим прошу видати мені справку о том, що я імею избирательное право. Люди зверталися про поновлення своїх виборчих прав. Розглядали це комісії, от, і не всім поновлювали. Це в який період? Це період 20-ті роки. Бо в 30-ті роки, а особливо до 37-го року, таких людей вже чекали репресії. І вже говорити там про виборчі права було неможливо. От. Ось у нас є протоколи такі засідань. Протоколи засідань про розгляд їх заяв цих людей і про те, що їх, ну тут написано, що вони позбавлені, ось, позбавлені виборчих прав як домовласник. Угу. Мав прибуток з будівель 1020 карбованців на рік. Тобто або майновий стан, або соціальне походження. Або його соціальне, або його політичне, або це могло бути і релігійне, так? Будь-яка підстава, якщо він міг бути запідозрений у тому, що він нелояльний є до радянського режиму, його позбавляли виборчих прав.